Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на 18 липня. Росіяни захопили Калинівку і тепер спробують обійти Часів'яри з півночі, перетнувши канал Сіверський Донець-Донбас. Наші десантники розгромили бронеколону ворога із танками в районі Курахового, де росіяни намагаються наступати на півдні Донеччини. Водночас в окупантів складається критична ситуація із технікою, і їхній наступ зупиниться зовсім до осені. Принаймні так вважають журналісти журналу «The Economist». Вони там опублікували велику аналітичну статтю на цю тему, скільки танків, бронетехніки в окупантів залишилося, скільки вже спалено на полі бою. Скандал в Україні виник після обміну військовополонених, який вчора успішно відбувся. Одного із обміняних військовополонених, військові, які були в полоні раніше, все-таки називають зрадником і звинувачують в тому, що він співпрацював з окупантами. Будемо у цій темі сьогодні розбиратися. І журналісти також дізналися про кількість загиблих і зниклих безвісти українських морських піхотинців та усіх загалом військових, які воювали у Кринках на лівому березі Херсонщини. Непроста тема, нею сьогодні будемо, очевидно, завершувати наш сьогоднішній огляд. Отже, рухаємося зараз до огляду карти, але перш ніж перейти до конкретного огляду якоїсь ділянки фронту, якраз обговоримо цю тему обміну військовополонених. Вчора успішно вдалося цей обмін здійснити. 95 наших захисників повернулося додому, але одного із них звинувачують в дуже, насправді, тяжких злочинах і зрадницькій поведінці у полоні. Значить, Росія і Україна провели вчора цей обмін, який анонсували спочатку західна преса, Аль-Джазіра про це писала. І президент Зеленський подякував, зокрема, Об'єднаним Арабським Еміратам, які виступили посередниками в обміні цих військовополонених. Повернули додому, зокрема, і захисників із Азовсталі, але, знову ж таки, не азовців, не військовослужбовців полку Азов, тепер вже бригада Азов, а інших військ, інших формувань. Є там і морські піхотинці, 36-та бригада, є там прикордонники, і інші військові формування. Ну, а далі виник скандал через особу одного із обміняних. Зараз ми знайдемо це фото, яке привернуло увагу інших військових, що були у полоні. І ось на цьому фото, де троє військовослужбовців тримають прапор, здається, десантної якоїсь структури, якоїсь бригади, можливо, навіть морської піхоти. Тут завжди вірний, пише на горі, можливо, це навіть 36-та. Боюсь помилитися. Найменше з тим, важливо, що ось цей військовий, власне, який з краю кадру зараз зображений, от наблизимо ближче на його портрет, цей крайній, значить, військовий, його звати Максим Бобелєв. І його впізнали інші військовослужбовці, які раніше були у полоні, зокрема військовослужбовець із позивним Лелека, Віктор Лахно Лелека, написав у своїх соцмережах про те, що Бобелєв насправді зрадник, був причетний до побиттів бійців підрозділу Азов. Каже, що Бобелєв приймав участь у прийомках, співпрацював з адміністрацією концтаборів там чи тюрем відповідних, відмовлявся від українського громадянства, виявляв бажання для отримання російського громадянства, не передавав набуту інформацію, вивідану відповідним... він каже, я передавав цю інформацію вже відповідним органам. Як зараз сприйматиму цю людину, як героя? І, мовляв, де Азов, бо азовців не міняють, а от таких, мовляв, як Бобелєв, міняють. Якраз такий от допис з'явився спочатку від Лахна. Ну, тяжка ситуація. Маємо ще якраз пряму мову от автора цього допису. Можемо послухати, що цей військовослужбовець думає про згадану ситуацію. Він був причетний до прийомок саме азовців, яких привозили, етапували на одну з колоній. Він співпрацював з адміністрацією, працював на ДІЗО, це дисциплінарний ізолятор, де утримували бійців ОЗСП Азов здебільшого, де було найбільше катувань, де було найжорстокіше ставлення за всю історію. Ця людина здавала всіх тих, з ким він був, він здавав інформацію, і сьогодні його обміняли. Ну, це дійсно, я думаю, це вразило багатьох військових, ця історія, і взагалі українських багатьох громадян. Вчора ця тема, цей інцидент, він понісся буквально по соцмережах, і закликають наші спецслужби, нашу розвідку розібратися в цій ситуації. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України,
вже у медіа вчора в ефірах різноманітних коментував цю ситуацію. Каже, що за історією цією слідкують, якщо є ті чи інші факти, які потребують перевірки, додаткової уваги, в тому числі з точки зору контррозвідувальних аспектів, то така робота проводиться. Отакий коментар Юсова. Ну, з того, що відомо зараз, Бобелєв нібито потрапив у полон ще на початку війни, буквально там в перші дні чи тижні біля Херсона, і він нібито до Маріуполя відношення не мав, але згодом от виконував таку роботу, що от брав участь у прийомках, тобто зустрічав, по суті, в цих тюрмах, концтаборах наших полонених, і випитував у них різноманітні дані, які можна би було передати росіянам. Взагалі, в інших дописах на цю тему зустрічаються так само згадки наших військових, що побували в полоні, про те, що Бобелєв такий не єдиний нібито. Випадки такі є, нехай і не масово поширені, але випадки співпраці з росіянами деяких наших полонених, вони траплялися, ці люди ходили з червоними пов'язками, виділялися, власне, до них і ставлення було інше від з боку, з точки зору якраз агресора і ворога. От і вони, значить, собі таке тепленьке місце знайшли у цій ситуації, домовившись і погодившись співпрацювати. Як складалися списки на обмін, що Бобелєв туди потрапив? Це питання, звичайно, якраз до наших відповідних структур. ГУР, як відомо, займається обмінами. І тут або вони навмисно це допустили, знаючи інформацію про Бобелєва, і тепер його отримали в наші руки, або ж це сталося, так би мовити, випадково, через недогляд наших служб, а у росіян був якийсь свій мотив Бобелєва в Україну відправити. Ну, принаймні, зараз вони досягли того ефекту, що скандал розгорівся. У всякому випадку, ми і далі будемо за цією історією спостерігати, ну і сподіваємося, що правду буде знайдено і справедливості буде досягнуто. Далі рухаємося до півночі Харківщини і будемо оглядати ситуацію тут на прикордонній, прифронтовій зоні, в районі якраз Глибокого Липці, в районі Вовчанська. В принципі, як ми бачимо по карті, мало що змінилося. Фронт і лінія бойового зіткнення нам загалом тут знайомі. Водночас, з іншого боку, по російській території, як ми знаємо, відбуваються дуже цікаві процеси створення санітарної зони. От у такій прикордонній зоні, прикордонних територіях від кордону, від межі з Україною. Отже, туди потрапило у цю санітарну буферну зону 14 сіл населених пунктів з боку Росії. І Пісков коментував уже цю історію. Ми вчора коротко цю історію оглянули, але є коментар Піскова. Його запитали, власне, яка позиція Путіна, яка позиція Кремля стосовно створення ось таких зон, куди місцевим мешканцям заборонено фактично в'їзд. Я коротко нагадаю, що місцеві можуть, які там живуть, потрапити в своє село, але для того мають написати заздалегідь заяву і мають цю заяву затвердити якісь представники ФСБ або що, і тоді вже там під конвоєм, засобами захисту, каскою чи бронежилетом цим. Це взагалі смішно звучить. Невже російських звичайних громадян будуть оснащувати касками, бронежилетами, якщо цього не мають і окупанти безпосередньо, так? Не завжди і не всюди. Отже, чи будуть, ну, їх мають, власне, так доставляти до рідних тих населених пунктів. І при тому, ясно, що там більшість хат будуть займати окупанти, а це означає, що туди буде прилітати постійно. І це зона, по суті, вже ведення бойових дій. Отже, Пісков назвав всю цю історію новими практиками, це я цитую, нові практики, які будуть втілені і надалі на інших територіях, де це буде необхідно, як повідомив Пісков. Відповідно, така нова реальність, яка вимагає нових практик. Такий коментар отримали російські пропагандисти від Піскова. Ми, в принципі, такі нові практики вітаємо, такий обережний ефемізм Пісков вжив, але він дуже добре викриває взагалі ставлення Кремля до того, що відбувається на прикордонних територіях. Ну і готові абсолютно вони і випалену землю влаштовувати на своїй території для того, аби кошмарити Україну. Ми хотіли би, щоб ці нові практики поширювалися якомога далі вглиб Росії, і на сам Білгород, і на великі міста в Білгородській області, та й в інших регіонах, аж до Москви. Нехай ці нові практики розширюються і буферні зони на території Росії разом із ними. Якщо ж говорити про зону бойових дій на півночі Харківщини, то у Вовчанську, в північній частині цього міста, знищеного росіянами в ході бойових дій, продовжуються активні бойові дії біля вулиць Шевченка, Соборної та Гагаріна, як повідомляють військові оглядачі. Мова, очевидно, йде саме про
ось цю частину Вовчанська, де сіра зона, і тут відбуваються активні бойові дії. Наші військові, попри те, що тримають лінію оборони по річці Вовча, все ж переходять у цю північну частину Вовчанська і там завдають ворогу уражень. І противник так само намагається ситуацію змінити на свій бік. Росіяни, як ми знаємо, Вовчанськ попідтягували чимало резервів, хочуть повернути вони собі втрачені позиції і, зокрема, атакують в напрямку Вовчанського агрегатного заводу. Це видно і по карті, тут є напрямок удару спрямований якраз у бік агрегатного заводу. Агрегатний завод, як ми бачимо, відірваний від основних російських позицій. Ви часом запитуєте, що ж там відбувається. Там засіла група росіян, а наші не можуть взяти під контроль агрегатний завод, цю промзону розбиту, бо там закріпитися складно, і ти опиняєшся під ударами росіян, тобто сам уже в пастці опиняєшся, в якій зараз сидять росіяни. Отже, наші використовують просто вогневий контроль по цій території, відправляють туди FPV-дрони, б'ють із іншого важкого озброєння, і відповідно там росіян тримають в повній напрузі постійно і в міру можливого винищують. Росіяни ж теж через цей вогневий контроль пробитися до агрегатного заводу, сформувати якийсь, так би мовити, коридор сюди, тобто фактично цю територію охопити, наразі не спромоглися. От, і, відповідно, кожна така експедиція, от, кожна така відправка групи на підмогу в агрегатний завод – це завжди ціль для наших військових, по якій вони працюють. От така ситуація Вовчанської, вона вже не змінна доволі тривалий час. За останню добу вона і не змінилася. Далі рухаємося тоді, лінійку ми закриємо, рухаємося до Куп'янського напрямку. Тут у нас теж змін по карті немає, але є два напрямки ударів в районі Синьківки, Вільшаної, Петропавлівки. Оцей трикутник, який фактично є зараз надзвичайно активним. Тут росіяни намагаються наступати от із півночі на південь, в бік Петропавлівки. Це їхня ціль, ми про це раніше з вами говорили. І також ще один район ведення активних бойових дій на північ від Кислівки зосереджений. Це вже ближче до траси на Сватове, от тут від Ягідного, від Кислівки, окупанти в бік Степової Новоселівки. Атакують, така атака була відбита минулої доби, тут було підбито бронемашину противника, а десант, який супроводжував цю бронемашину, відступив на вихідні позиції. Це події якраз останньої доби. Ще по Куп'янському напрямку розповідав ситуацію в деталях Олег Синігубов, голова Харківської ОВА, і він повідомив, зокрема, що в цьому районі було знищено минулої ночі переправу через річку Оскіл для цивільних. Це сталося в районі приблизно Куп'янська вузлового, і це одна з переправ, яку росіяни вже не вперше атакують. Раніше закидували її керованими авіабомбами, а минулої ночі прилетіла крилата ракета типу Х. Ну, Х, можливо, 59 або щось подібне. І от Синьгубов каже, що вчергове переправа зруйнована, її ми відновимо, бо вона важлива для евакуації населення, для перевезення цивільних, але вже не вперше по цій переправі прилітає. Ми знаємо, що ворог прагне дістатися переправи через Оскіл в районі Піщаного. Ось із цього напрямку росіяни ведуть наступ, але біля Піщаного, бачимо, їх загалом за останній тиждень вдалося зупинити, призупинити, і далі ворог там не рухається. От переправа в районі Сенькового ворога тут дуже цікавить. Ну, є й інші, звичайно, переправи через Оскіл, вздовж якраз цього відрізку течії цієї ріки, тому от окупанти пильнують ці переправи і по них постійно б'ють, завдають ударів. І з півночі переносимося відразу ж таки до Часового Яру, до Донеччини. Ми сьогодні будемо оглядати ті ділянки, де дійсно активні якісь відбуваються або зрушення, або дуже активні бойові дії. І от по Часовому Яру ми бачимо заштриховану зону Калинівки. Це, напевно, найбільше просування росіян за минулу добу, найбільша зміна по карті. На жаль, це сталося, і ворог Калинівку, принаймні східної частини, за каналом Сіверський Донець-Донбас, захопив. Тут ми бачимо просування окупантів на доволі серйозну відстань, дистанцію, більше 1.5 кілометра вони захопили вглиб території, і це основна частина села Калинівка. Є ще, звичайно, бачимо частина села невеличка, фактично такий хутір чи присілок на заході від Калинівки, з іншого боку, власне, каналу Сіверський Донець-Донбас, але основна частина села вже опинилась під окупацією, тобто росіяни зуміли зайняти висоти між Богданівкою і Калинівкою, і з них спуститися, окупувати решту села.
Чому вони це роблять? Ми вже з вами не раз говорили, оскільки в цьому районі, зараз ми трошки це інакше зробимо, в цьому районі Сіверський Донець-Донбас канал проходить у нас, він по трубах. Тобто він не є фактично такою відкритою водною перешкодою для окупантів. Зокрема, ось ця ділянка, вона проходить в трубах, і ворог тут вийшов, закріпився по каналу. Тепер вони будуть пробувати цей канал перетнути і рухатися, відповідно, тут уже дорогою на північ від Часового Яру обходити відповідно Часів Яр з флангу, свого правого флангу атаки. Отже, Калинівка зараз наразі під ворогом. Не раз вдавалося ворога звідти вибивати, не знаю, чи вдасться цього разу. Зараз вже таке враження, накопичили окупанти багато ресурсу і резервів, аби вдертися в Калинівку і там закріпитися. Ну і наразі східна частина села, територія ферми на північ від селища, перейшли під контроль супротивника. І тепер росіяни роблять спроби перейти сам уже згаданий канал з боку урочища Орлова. Костянтин Машовець про Часів Яр пише також доволі детально, оглядач, якого ми часто цитуємо. І зараз пише він таке: за великим рахунком, в районі Часового Яру існують лише три ділянки, де канал йде під землею, і де існує теоретична можливість прорватися противнику, уникнувши необхідності долати цей канал. Це в лісі на південь від села Калинівка, на південь від мікрорайону Новий, десь приблизно кілометр-півтора, і на південь від дороги Т-0504. Це основна траса, яка йде на Бахмут. Тобто це район Калинівки і це південний район, якраз оцей, де окупанти теж вийшли вже фактично на лінію цього гідротехнічного каналу. От якраз оця ділянка теж у лісі, про яку згадує Машовець, вона йде в трубах, а не відкритим руслом. Нарешті лінії бойового зіткнення на цьому напрямку канал є якою-не-якою, а таки водною перешкодою. І тому найімовірнішими точками входу штурмових підрозділів противника за канал є перші дві ділянки. Це Калинівка, це оця ділянка, яку ми щойно обмалювали. Отже, до першої передові підрозділи противника в районі Калинівки вже вийшли, а до другої частково. І це сталося трохи раніше. Загалом, на мою думку, там теж російське командування вже здогадується, що фронтальний штурм Часового Яру коштуватиме йому приблизно як Бахмут, тобто приблизно 20 тисяч втрат, не менше, вбитими і тяжко пораненими. Думаю, що ця спроба пролізти через Калинівку і була останньою його спробою позбавитися від цієї радісної в лапках для себе перспективи. А саме, хочуть обійти Часів Яр із півночі і пробитися через Рідкодуб'я у район залізничної станції міста на північ від вогнетривкого комбінату. І в такий спосіб змусити передові підрозділи Збройних сил України відійти з мікрорайонів Новий і Жовтневий. Без штурму їхніх позицій в лоб через канал. Цілком можливо, що найближчим часом росіяни спробують повторити цей ривок, якщо, звичайно, їм вдасться заздалегідь подолати канал між Калинівкою і Жовтневим мікрорайоном. Такі от міркування вголос від Костянтина Машовця. Що ж, в принципі, ситуація вимальовується, як далі росіяни будуть діяти стосовно штурму основної частини міста, і дуже їх важливо через канал не пустити або максимально віддалити цю можливість, цей момент. Так само у нас відбуваються активні бойові дії в районі Кліщіївки, Андріївки, де росіяни за останні дні кількома штурмовими групами намагалися перейти каскад озер і залізницю біля цих сіл і зайти, закріпитися на території Кліщіївки, Андріївки. Це загалом їм не вдалося зробити. Ці штурми були відбиті з втратами для ворога. Ну і далі рухаємося південніше. Маємо ще також невелику зміну в районі Турецька, по турецькому напрямку. Зміна справді зовсім невелика. Тут окупанти зуміли ще трохи просунутися в бік населеного пункту Залізне, навіть в межах цього населеного пункту. І це такий тонкий виступ. Далі, звичайно, вони будуть з'єднувати тут фронт. Приблизно до 500 кілометрів зуміли вони пройти в межах цього населеного пункту. Ну, це вже турецька агломерація. Як ми знаємо, всюди тут міська забудова. Що ворог буде робити далі? Ну, просто буде
приблизно по цій сірій зоні пробувати розширити свою присутність, закріпитися і рухатися далі в бік Турецька. Але варто зауважити, що справді просування ворога тут за останні дні дуже і дуже серйозно загальмувало і сповільнилося. Резервів тут окупантам критично бракує. Далі відправляємося на Покровський напрямок. І важливо, що і тут за минулу добу ніде ворог нікуди не просунувся. Були кадри з Лозувацького підбити ворожих БМП, якихось бронемашин, які тут штурмували. Тобто штурми всюди продовжуються. В районі Лозувацького, в районі Воздвиженки. І південніше – це район Новоселівки першої, окремо виділяємо. Ми про нього вчора говорили. Тут неспокійно, тут дуже гарячий фронт, але водночас успіхів окупантів і просувань ми за минулу добу не спостерігаємо. А от звідки маємо кадри і можемо подивитися, як виглядають ці російські штурми в ці дні, то це район Георгіївки, район напрямку Курахівського. Так? Від Мар'їнки на захід намагаються окупанти прориватися, рухатися вперед. І ось 79-та окрема десантно-штурмова бригада опублікувала кадри спроби такого російського прориву, який закінчився для ворога повним розгромом. Склад цієї бронеколони чи бронегрупи увійшли три новітніх оновлених модернізованих танки Т-72. Б-3М. Два БТР з десантом і група мотоциклістів, яку ми, напевно, показувати не будемо. І, власне, пишуть військові аналітики про те, що ці оновлені модернізовані Т-72, які зараз розривають буквально наші військові, от на екрані ми бачили ці кадри, їх навіть називають Т-90 на мінімалках. На них ставлять РЕБ, аби по них не прилітали FPV-дрони, не завжди ці РЕБи спрацьовують. Ну і загалом це танк доволі таки серйозний, потужний і за характеристиками здатний на багато що. Окупанти, очевидно, розраховували на якісь серйозні успіхи в ході цього прориву, удару, намагалися прорватися поближче до Курахового з боку Мар'їнки, однак їм це не вдалося зробити і отримали такий епічний розгром, вся ця бронегрупа була спалена і знищена. Поруч, зовсім поруч, біля Вугледара у нас відбувається теж спроба росіян атакувати, вони тут атакують з боку Володимирівки, з заходу, наприклад, в бік Вугледара. І є подібні у нас теж кадри, правда, тут менше техніки знищено. От спроба теж росіян відчайдушно прорватися на якійсь бронемашині через поля під обстрілами до траси біля Вугледара 0532. І, відповідно, ця бронемашина теж була, хоча й мчала на повному ходу, була знищена українськими силами, була підірвана і розбита. По півдню Донеччини у нас фактично є ще офіційне повідомлення наших військових, генштабу, речника ОСУВ Хортиця Назарія Волошина про відхід наших військ із Урожайного. Власне, це сталося раніше, і кілька днів раніше ми у своїх оглядах говорили про те, що наші з Урожайного відійшли, але аж тепер з'явився коментар Назарія Волошина, речника ОСУВ Хортиця, офіційний. Рішення про відступ прийнято для збереження життя військових через повне руйнування селища і оборонних позицій. Ну, хочеться сказати, дякуємо, ми вже в курсі, пане Назарію, коментуйте ще. Далі рухаємося від Урожайного на Кринки, і по Кринках у нас ситуація така, що, ну, яку ми вже обговорили трохи вчора, наші відійшли з Кринок, як відомо. Тут ще показують якісь напрямки удару росіян на карті. І в якомусь обмеженому форматі наші військові нібито проводять операції на лівобережжі, на плацдармі от лівого берега Дніпра на Херсонщині, але не біля Кринок. І з Кринок точно вже відомо, що українські війська виведені, і то виведені днів 20 тому, а то й раніше. Отже, як обстрілюють, бомбардують Кринки, таких кадрів є предостатньо. Ось, наприклад, кадри з нашого архіву, які ми раніше показували. От таких кадрів з дронів знято доволі таки багато. Коментував цю ситуацію по Кринках тепер уже і речник оперативно-стратегічного групування військ Таврія Дмитро Лиховій. Він в ефірі телемарафону заявив про те, що ситуація в Кринках трохи не така критична, це дуже цікаве формулювання, трохи не така критична, як її інтерпретують деякі медіа і блогери. Ключовий наш меседж такий. Сили оборони України продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра, зокрема і в районі населеного пункту Кринки. Ну, які завдання? Очевидно, удари дронами з правого берега. Навряд чи
хтось фізично залишається на лівому березі, все ще там на якихось позиціях. Виведені звідти війська, boots on the ground, як кажуть американці, там немає. Так, однак дійсно, каже Плетенчук, більшість основних позицій українських військ у цьому селі внаслідок інтенсивного комбінованого і тривалого вогневого впливу супротивника зруйновані вщент. Саме село перетворилося на груду каміння. Воно повністю знищене ворожими обстрілами. Це вже давно не населений пункт, а місце, в якому фактично неможливо тримати оборону. Але українські захисники і надалі перебувають на визначених позиціях і плацдармі на лівобережжі Дніпра, плацдармах на лівобережжі Дніпра, каже Плетенчук, знищують окупантів, завдають російській армії відчутних втрат. Крім Кринок, маємо і інші плацдарми. Бойова робота на лівобережжі Дніпра продовжується. Справді, на лівобережжі Дніпра ми маємо протяжну таку зону сірого кольору. І вона нам вказує на те, що насправді росіяни не контролюють плавні Дніпра. Так? Ця зона, вона тягнеться на десятки кілометрів від островів в дельті Дніпра, Білогрудового, Голої пристані, і аж вгору на кілометрів 50, а то й 60. До Корсунки, до Дніпрян, фактично. І основна увага завжди була прикована до Кринок, адже там відбувалися такі найбільш гарячі бої, там закріплювалася наша морська піхота від жовтня минулого року. Однак подібні плацдарми були створені і в районі козачих лагерів ось тут, і поруч вони функціонували в районі Олешок, і біля залізничної переправи, тут біля знищеного мосту, біля Антонівської переправи. Коротше, таких місць було декілька. Тут Плетенчук абсолютно має рацію, де там і на островах південніше вже карту мотати не будемо, так ми щойно бачили той район. Тобто таких приблизно п'ять таких місць було, де наші військові висаджувалися, закріплювалися і вели бої із ворогом. Однак біля Кринок виведені наші війська, там їх було, очевидно, найбільше порівняно. По інших ділянках ще якісь бойові дії ведуться. Тим часом слідство «Інфо», відома журналістка Анастасія Станко, написали матеріал, статтю про те, як зараз виглядає той район і які наслідки тієї операції, зокрема, по вбитих і зниклих безвісти для наших військових. Поспілкувалися вони з поліцією, це нібито офіційні дані, 788 українських військових зникли безвісти за час оборонної операції в селі Кринки на лівому березі Дніпра від жовтня 23-го року по кінець червня 24-го, стверджують автори цього матеріалу. Майже 800 людей, 788 зникли безвісти. За даними журналістів, зараз боротьба з росіянами, бойові дії йдуть на островах поблизу Кринок, тобто в плавнях, але в самих Кринках на основному березі вже нікого з наших немає. Тобто, в принципі, тут Плетенчук має рацію і він повторює те, що й журналісти написали. Журналісти поспілкувалися з десятком матросів, човнярів, медиків з різних бригад морської піхоти, які або були в Кринках, або доправляли туди людей. Більшість з них каже, що оборона Кринок була від початку надважкою задачею з обмеженим ресурсом. Особливо важко було заходити у жовтні на зиму, зазначив один із офіцерів, який брав участь в операції. Дехто з учасників висадки в Кринках вважає, що спочатку обороняти село і пробувати розширювати плацдарм ще було можливо, але коли село стерли вщент, не залишилося навіть руїн, і десь наприкінці зими завдання з утримання цих позицій стало для багатьох дорогою в один кінець. Хоча слідство «Інфо» відшукало людей, які в Кринках були тричі, тобто три такі місії відбули. Ну, таким людям, здається, Героя України треба автоматично відразу давати. В поліції журналістам вдалося дізнатися, яка кількість військових зникла безвісти лише в селі Кринки Херсонської області. 788 чоловіків розшукують як офіційно зниклих безвісти там в період жовтня по червень. Притому кількість загиблих військових, яких вдалося звідти вивезти, врешті поховати, є значно меншою – 262 захисників за цей період. Тобто більше в кілька разів зниклих безвісти, аніж тих, хто загинув точно і їх доправили назад і поховали, бо ще тіло треба було вивезти з того лівого берега. І це була неабияка так само ризикована задача, це під обстрілами часто все відбувалося і так далі. І тут завжди стоїть питання евакуювати, тобто провести ротацію поранених, провести ротацію живих, які відбули там тривалий термін, чи вивезти тих, хто загинув. Для цього потрібні човни.
що вони помітні для дронів ворога. Коротше, ви розумієте, наскільки все це складно було зорганізувати. Ну і багато є претензій до Содоля, генерала Содоля, який керував корпусом морської піхоти і закидав туди ці штурмові групи, не дуже піклуючись про їхню безпеку і чи вціліють ці люди. Тут ще потрібно розслідувати, очевидно, дії командування по цій операції. Чому ця операція взагалі відбувалася? Ми вчора з вами говорили, чому вона втратила свій сенс, ми так само обговорили. Тобто спочатку були одні думки і замисли, і плани, потім стало зрозуміло, що вони втілені не можуть бути, а відтягувати якісь сили ворога на кринки нескінченно теж не можна було, ціна постійно зростала. Вже в підсумку ми бачимо, що понад 1000 українських військових загинуло або зникло безвісти. Це високі шанси на загибель, ми розуміємо, у кринках. І ще якась кількість поранених є, і це теж може бути така ж кількість, ще 1000, може бути і більше. Поранених, як правило, більше, ніж загиблих. Тому можемо взагалі так припускати, що 2-3 тисячі втрат у нас по кринках є. Втрати ворога, очевидно, більші, так? Можливо, і в кілька крат більші, може це і 7, 8, і 10 тисяч росіян. Ми не знаємо точно, але з нашого боку ми бачимо, що теж високу ціну за кринки було заплачено. І цю історію, цю сторінку нашої війни проти росіян аж ніяк не можна забути. Ну і наприкінці поговоримо про статтю журналу The Economist, про те, що в росіян з технікою. Це теж важливо. Англомовне видання міжнародне The Economist вийшло із текстом про те, що в Росії закінчуються запаси зброї з радянських часів, необхідні для поповнення втрат війні з Україною. Тобто те, що розконсервовують росіяни, вже закінчується. Аналітики, з якими поспілкувалися журналісти, вважають, що до кінця року армія Росії може зіткнутися із гострою нестачею озброєнь. За третій рік повномасштабної війни в Росії почали закінчуватися запаси техніки і зброї радянських часів. До кінця літа це вже може позначитися на інтенсивності наступальних дій для Росії. Більшість розвідувальних служб, які саме не уточнюють журнал The Economist, оцінюють втрати Росії по техніці. Ну, це британські служби, які публікували такі звіти, і це, очевидно, американці. Оцінюють втрати Росії в техніці за 2 роки війни приблизно в 3 тисячі танків, 5 тисяч бронемашин. Ну, це точно не наші українські дані, наші більші дані подають, а британці і американці приблизно так і оцінюють. 3 тисячі танків, 5 тисяч бронемашин. За даними осінпроекту Орікс, російська армія втратила не менше 3235 танків. Частина з них могла бути відремонтована і повернена на поле бою. Росіяни неодноразово також звітували про збільшення обсягів виробництва військової техніки. От Шойгу наприкінці 2023 року заявляв, що їхній ВПК збільшив випуск танків у 5,6 разів, поставивши армії 1500 нових і модернізованих танків. Але в Британському міжнародному інституті стратегічних досліджень вважають, що близько 85% цих танків, які згадав Шойгу, були просто зняті з зберігання, розконсервовані, доведені до ладу. Це не нові танки аж ніяк. Тобто лише 15% з того, що Шойгу назвав, Росія реально виготовила. Все інше – це Т-80 і Т-72, і старіші танки, які розконсервували. І спочатку мова йшла про Т-72, потім в хід пішли Т-62 і кілька Т-55 було помічено. Зараз Т-55 прямо ешелонами шурують на фронт, ми це бачимо, тобто дійшло до таких суперстарих танків уже. Влітку 24-го року Осінт-аналітик, який веде YouTube-канал під ім'ям Covert Cabal, його теж цитують The Economist, звернув увагу, що з російських баз зберігання, судячи з супутникових знімків, зникли близько 1000 танків Т-80БВ. Інший експерт Павло Лузін, якого цитують росіяни в розмові з виданням, висловив думку, що насправді російський ВПК може випускати близько 30 нових танків на рік. А в решті випадків росіяни вдаються до використання вже наявної на складах техніки. Ну і потреба, власне, росіян на фронті значно вища щодо бронетехніки. Подібну статистику і співвідношення наводить цей журнал і стосовно артилерії. Особливо зношення стволів до артилерії – це гостра потреба для росіян. І от вони шукають на старій техніці, на старих різних установках те, що ще може стріляти, яке в придатному стані і, відповідно, везуть на фронт. Отже, якщо ситуація не зміниться, переходимо до висновків.
напрямків. Російським військам, ймовірно, доведеться змінити свою стратегію на більш оборонну ще до кінця цього року, вважає аналітик Майкл Джерстад. На його думку, ознаки цього можуть стати помітними ще до кінця цього літа. Зокрема, вони можуть бути втілені у більшій зацікавленості Путіна у досягненні тимчасового припинення вогню, каже Джерстад. Ну, те, що Путін зацікавлений у паузі і припиненні вогню, ми вже це бачимо. Очевидно, цей інтерес буде із кожним тижнем і місяцем наростати. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку. Я вам дякую за увагу і не забудьте, будь ласка, про коментар під відео, лайк, поширення і підписку на канал. Все це дуже і дуже важливо. Побачимось завтра в новому огляді карти бойових дій.